ціні, Фортіця порвала Шаолін. У серфіналі обіграли Гваделупу. Далі Аргентина пішла у тут, батис тут заплакав, а я вжирав. Ледве рота не зламав шева. То, Фортіці та Тараса, кожен з нас заня потягнув мазу. Як він забував, то показав віз від брату Україні економічний звіт. Шарі, швидко, всі стають багаті, тобто тупі в окулярах пузаті. А я грачу і дні з Фортом, так і на цей не заснімала група Корн. Пацани у працях, виходимо на сцену, кажемо є! Говоримо до Скотті, що це таке? Тоді я тільки так, тихо, тінь! Космос буде, бо наша поліція! Я казав просто Голлівуд фільм, у те один влаштувало телевіз. Так що ти, як я від себе просто бачу, не моя бабуся та її комаха Носка! Так і що? Я вам кажу! Так і що? Нікого не прошу! Так і що? Моя домана Бритні Спірс попереду себе несе свої дві октави. Хлопці каже саме ісполтав! Я вже там, і ми з них не видаш. Тоді запрошую до себе на борщ. Ми що ж ми? А ми звідні? Ми взяли таксі, поїхали до Бритні. Ой, летіли дикі гости. Кивали на нас, нові падали на буси. Як завжди, у фіорс бігали двічі. А я їй брав ці $5 попричив. Так ти що? Я вам кажу, так ти що? Ніколи не прийшло. Так ти що? У нас з вами є унікальна можливість